Історія евакуації циркових тварин у шоу-програмі «Про Україну». Сьогодні будемо дізнаватися усе від Дар'ї Майчук, дресирувальниці. Дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Ну, Даша ще і артистка, тому що бере участь дуже активно у різних шоу-програмах, які пов'язані з цирком і з тваринами. Ми сьогодні з мистецтвом також. Ми дізнаємося сьогодні про те, як же так зараз живеться тим тваринам, які були евакуйовані з Харкова. Зараз вже вони в Дніпрі. Так. І розкажіть, будь ласка, як вони беруть участь у різних шоу і як взагалі вони почуваються? Зараз ми з тваринами живемо у Дніпрі, вдома, вони усі в мене на подвір'ї, бігають, гуляють, вони дуже щасливі. Ми трошки відійшли від самого цирку. Багато так місяців тому ми там працювали, і зараз ми вирішили прийняти участь у шоу «Кульбабі». Там, де буде такий номер, де трохи ми поділимося, як ми взагалі виїхали, і які і я, і тварини ми відчували почуття в той момент. Взагалі шоу «Кульбаба», вона створена на основі фестивального проєкту «Нова назва». І вже звідти вирішила організатор цього проєкту Осіпова Олена створювати масштабні шоу, які направлені на розвиток мистецтва, приймають участь дуже талановиті діти, які приймали участь у фестивалях, які отримували гран-прі, найвищі нагороди. Також є артисти, Україна має талант, Чехія має талант, Літва має талант. І ми будемо розказувати про Україну зараз. Тобто будуть і моменти, які будуть трогати просто до сліз, і як взагалі в нас країна розцвітає, про надію, про кохання, про все. Даш, і ваші тварини, вони взагалі, от, мабуть, як і ви, також дуже емоційні. І ті шоу-програми, які ви створюєте, вони наділені чимось таким особливим. Розкажіть саме про це. Як ви будете передавати ті емоції, які вони пережили? Чи не зможуть вони, не знаю, розчулитися? От як вони взагалі це все, від вас же це все йде, так? Як вони разом з вами це роблять? Це все, що роблять, мабуть, їх настрій залежить від мого настрою. Це от просто 100% кажу. І я дуже сподіваюся, що вони в мене будуть хвіляти хвостиком, у шоу будуть приймати мої улюблені собацюлі. І вони, мабуть, там будуть як опора і надія на те, що треба щось робити, треба щось робити. Тобто, коли в мене опускалися руки, то завдяки їм я зрозуміла, що треба діяти. Ось, вони як моя опора, мабуть, не я, як захищаю. Будуть приймати участь три собаки. А ще більше у вас живе? Так, а вже ще більше. Біля 16 моїх тварин живе вдома. Я не знаю, як в тому числі ними... і пташки, і голуби. Це ті, які переїхали? Так. Всі з Харкова? Всі з Харкова. Ну, не всі. Ми евакуйовували як моїх тварин, так і тварин інших людей, які нам залишали, салтівці. І коли ми вже приїхали до Дніпра, я обзвонила хазяїв, і вони приїхали за своїми там собаками, котиками, знайшли домівку, а всі мої тварини, вони завжди будуть залишатися зі мною, нікому я їх не віддам. Вони можуть щось показати, якийсь номер, чи ви тільки трьох вчите? Ні, а вже ж в мене всі щось показують, але, транспорт мені не дозволяє привезти всіх моїх, тому беру тільки таких трьох активних великих песиків. 200 учасників. Це так, дуже велика це кількість, дуже масштабний. Масштабний захід буде. Чому такий великий і звідки ці люди? Як вони приїхали до Дніпра, чи не бояться в тривозі зараз так багато? Будуть приймати участь колективи з Кривого Рогу. І Запоріжжя, і також наші дніпровські колективи, танцювальні колективи, вокал. Масштабно, тому що вони дуже талановиті всі.
Просто я можу сказати, скільки в мене досвіду праці у цирку, що ці діти, вибачте, можуть дати прочухана дорослим артистам. В нас дуже квітуча і талановита країна. І хочеться просто показати усіх, що вони вміють. Чому такий мікс? Адже якщо цирк, то цирк був окремо. Якщо хореографія, то окремо, вокал окремо. Ну, може, змішували, але не так, як зараз. Тут прям дуже багато видів мистецтва ми можна побачити в одному місці і за один раз. Так, дуже багато, тому що коли все це об'єднується в одне мистецтво, так скажемо, воно можна ще більше розкрити тему, можна передати ще більше. Не тільки хочеться мовою рухів передати цирковими номерами, хочеться це супроводжувати співами дітей теж. Ну, хочеться просто ось хочеться цього масштабу. І хочеться, щоб ізначально, вибачте за мої суржики, спочатку був задум, щоб показати усю цю біль, що ми відчуваємо. Але потім ми зрозуміли, що зараз в нас усіх цього всього достатньо і хочеться більше щось такого яскравого показати. Даш, режисерський підхід ваш особисто, він побудований на почуттях, на тому, що ви пережили і як ви тут живете зараз, так? А як побудована програма? Що за сценарієм там буде з собаками? Собаками буде, ми спочатку покажемо, як ми жили до війни, як ми працювали, як ми насолоджувались. І буде момент, коли оцей момент, коли я вирішую їхати чи не їхати. Тому що я до останнього сподівалася на те, що все, от зараз все закінчиться, і все буде добре. Але я що, в день, другий, третій? От. Беріть чайок. Дякую. Ну, справді, ці почуття неможливо забути, все ж треба з цим жити, їх пережити. Так. Ось, і все буде добре, тому що якщо ми живі, і якщо ми можемо працювати далі, то ми все можемо подолати. Я думаю, так. 100%. Ось, а все ж закінчується добре. Так. У вашому номері. Так. І собаки що роблять? Собаки їдуть зі мною, я їх нікому не залишаю. І ще є момент, як в моєму житті, що я не тільки своїх забрала. Буде момент такий, що я і все ж таки, коли вирішила їхати з міста, то і забираю з собою ще якихось тварин. Даш, дуже багато і насичені номери, і велика кількість учасників. Чи будете ви возити це шоу Україною? Чи є така можливість? І чи думали ви про це? Про це? Ну, це не від мене залежить, це залежить від режисера, від організатора. Але дуже б хотілося. Це було на вустах, на слуху. Але це треба дуже так продумати, тому що дійсно великий дуже колектив. Угу. Але я сподіваюся, що спочатку почнемо, може, по Дніпровській області, а потім вже, може, і в Європу поїдемо. Угу. Я думаю, всі б цього хотіли, щоб показати, що ми вміємо. Як ви зараз тренуєтеся? Як ви проводите усі репетиції, які потрібні? І де можна зібрати таку кількість людей взагалі? Ми проводимо репетиції в КДЦ «Дніпропрес». Це на Василя Сліпака, 35. Там є велика зала, яка дозволяє робити такі масштабні шоу. Там, де можна зробити підвіз, де будуть воздушні номери працювати. Тобто все є для того, щоб створити таке класне шоу. Угу. Плюс ще в нас будуть лазерні технології, які теж додають таку ізюмінку цьому шоу і показують, так скажемо, прям фільмом якусь подію. Угу. А хто взагалі розробник цієї ідеї? Чи є люди, які відповідальні? Так, Олена Миколаївна Осіпова, вона як організатор фестивального проєкту «Нова назва», це і була її ідея, вона взагалі генератор ідей, і це була її ідея створювати шоу і створювати, ми вже провели на Новий рік одне шоу «Дракоша», «Пригоди Дракоші» називався, і зараз ось прям вона дуже захотіла, каже, давайте покажемо нашу силу і трохи болю, от Україна зараз.
Україна зараз, ось ця ідея. Ідея в чому найбільше заключається? Що ми сильні, що ми як... Чому саме кульбаба? Це як алегорія того, що ця квітка може проростати, і я впевнена, кожен десь бачив на вулиці щось. Через асфальт. Асфальт одна єдина, але така гарна, і вона проростає, незважаючи ні на що. Ось це от як Україна, незважаючи ні на що, ми живемо, ми працюємо, ми творимо, ми взагалі класні. Даш, українці. А якийсь час ви жили в цирку, ну прям там. Так, так. От коли переїхали з тваринами, і вам довелося жити і тваринам в одному місці. Як зараз доля ваша склалася? Де ви ми живете? Ми так же живемо в одному місці, але вже на частній території, живемо з батьками, і це, ну, і це і дуже зручно, і тваринам дуже подобається. Тобто у цирку все ж таки є якісь, не так багато зелені може бути там у дворі, а так зараз в мене... Та й умови, це ж так, треба все ж так, для людини. Так, вони от прям вдома, живемо всі разом. Хто годує? Як ви можете годувати таку кількість тварин? І взагалі, як розписаний ваш день? Адже ви теж працюєте постійно. Так, ми годуємо. Ми працюємо над тим, щоб годувати тварин. Ну, ось треба для птахів один корм, для собак так, інший. Так, дуже різноманітне просто перечень продуктів, що потрібно для тварин. Дуже. Але ми над цим працюємо, ми не опускаємо руки. Якщо треба ще десь підробити, я йду і працюю. Важко. Не Даш. Скажу, що дуже легко, але так, є трошечки так. Ну, все одно, трошки покращуються зараз умови життя, і ви вже бачите ось тут себе, як вдома ви відчуваєте, чи все так. ж сумуєте за Харковом? Вже, знаєте, я інколи кажу, що Дніпро мені як рідне місто. О, воно мене добре. Дуже так прийняло, тепло, і я бачу себе тут і далі. Чим ви плануєте займатися в майбутньому? Чи це буде дресура, чи це, може, акторська ваша майстерність, чи що? Ой, ви знаєте, я як ото зараз підліток перед інститутом, коли обираю, ким я хочу стати, коли виросту. Зараз я працюю кінологом. Я працюю також, допомагаю над проєктами фестивального проєкту «Нова назва». І я усюди. Що вам хочеться показати в тих номерах, які ви для себе вже обрали? От все ж тварини відчувають, мабуть, вас як, не як господиню, не як таку людину, яка щось приказала і треба виконувати, а як свою подругу, можливо, я не знаю. Ну, тобто це ж треба якось... Як сім'я, ну... Як ви вимагаєте від них виконання тих чи інших елементів, які вам потрібні для шоу? Все дуже просто. Ми просто займаємось, людина, яка займається взагалі з тваринами, має мати терпіння. Тобто, якщо ми хочемо чомусь навчити, ми це просто повторюємо. І все через ласощі. Тобто, ми ось коли вже, там, наприклад, собака виконує те, що потрібно, ми її хвалимо, просто всі ласощі віддаємо. Це треба періодично робити. Мої вже знають всі команди. Тобто цей період, коли ми кожен день тренувалися, там просто утром потренуємось ввечері, то зараз вже це можна там два рази на тиждень, поки я з ними гуляю на вулиці, я з ними займаюсь. І вони нічого не забувають. Інколи балуються, звісно. А що даєте? Ну, раніше ми пам'ятаємо, в цирку там були такі цукор рафінований давали. Це більше дають таке там для ведмедиків, для коників. Мої, так як в мене теж більше і хижаки, і собаки, то якесь там варене м'ясо, вони ще полюбляють якесь печиво, але таке не дуже солодке. Потім зоомагазини, просто в них безліч усіляких смаколиків, які я можу обрати. І періодично теж, як так сказати, спочатку давати те, потім те, щоб тваринам теж було цікавіше. Що ж я цього разу отримую за вкусняшку? Це такі маніпуляції, Даша? Ну, чесно кажучи, так. Це трошечки маніпуляції, але це ніяк не шкодить до тварин. І вони в мене можуть це робити і без ласощів. Але мені як людині дуже приємно, чесно кажучи, дати якусь таку дуже смачну... Скільки треба часу, щоб ваша собачка навчилася одному трюку?
Так, ну це залежить від трюків, і це залежить від самої собаки. Інколи один трюк ми можемо вже вивчити за годину. Інколи потребується 3 дні, тиждень, тому що все робиться поступово. Чи є талановиті собаки? Хтось, можливо, більше піддається такому дресуванню, а хтось і ні, і не хоче. Собаки різні, в них дуже різні характери. Є, ну, в мене, тьфу-тьфу-тьфу, вибачте, але усі талановиті. Але треба до кожної знайти свій підхід. Наприклад, в мене бобтейл Омелі, вона дуже така спокійна дівчинка. Тобто з нею дуже спокійно можна займатися, а дві сестрички Бернські Зенненхунди, вони дуже активні собаки. І тобто їх треба, спочатку з ними треба погратися, щоб вони трохи так спустили, заспокоїлись, да, і потім вже починати щось вивчати. І їм більше подобаються такі якісь активні команди, там прыжки, кульбіти, тобто щось таке дуже... Ну, активне. А що вони можуть? От, ну, які ви засоби використовуєте для того, щоб зробити шоу і справді, щоб люди сказали, ого, оце так вони можуть? Коли ми вчимо трюкам, ми дивимося, як це взагалі, ну, наприклад, якщо велика собака робить щось типу там сальто, але не прям сальто, це вже вау. І, ну, не знаю, воно навіть щось таке дуже просте, дивишся, і воно вже вау. Не знаю, це, мабуть, тому що собаки дуже гарні. Костюми в них є, так? Інколи бували, зараз вони без костюмчиків. Вони і так дуже гарні. Дуже гарні, а тільки для бобтейла можу якийсь там бантик причепити, бо в неї дуже довга шерсть. Ось, і можна чимось її прикрасити ще. Ви будете гарною, так? Ви в костюмі. І я буду гарна. Даш, чи котиків колись дресували? Що з котиками треба робити, щоб вони виконували команду? Ні, чесно кажучи, котиків не дресувала, але, от, наприклад, вдома є котики. Вони дуже такі своєобразні. До них потрібно, ну, мало того, що до кожної тварини свій підхід, але з котиками треба... Ну, дуже довго, мені здається. І вони десь більше такі пугливі. Ну, не було в мене змоги прямо працювати з котиками, на жаль. З ким найбільше любите працювати? Собаки. Собаки – це ваше. Угу. І птахи, так? Так, і птахи. Але одно, в мене ж батьки працювали з птахами дуже багато років, і я завжди казала, ой, ні, я не хочу з птахами працювати. І прийшов момент, коли мені кажуть, Даш, треба зробити номер з птахами. І я, думаю, ну ладно, ніколи не кажи ніколи, і я спробувала, так скажемо, з нуля, по батьківському опиту, коли я спостерігала, як вони це роблять, і ми зробили, в принципі, дуже швидко номер з голубями, і дуже такий, він був дуже класний. Потужний. Даш, потужний. Я бажаю вам успіху, дуже щоб і вам, і вашим тваринам було комфортно, щоб ви показали усе, що потрібно вам зараз, щоб передати емоції, щоб показати людям усе, що зараз вони відчувають, і щоб вони побачили ту розраду невеличку, так, яка зараз потрібна нам усім. Дуже вам дякую. Дар'я Майщук, артистка цирку, була сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що прийшли, і сподіваємося, що це шоу взагалі буде таким розривним для України. Ми а ми теж. Зустрінемося вже завтра. Дякую, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми ходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.